Ми зараз знаходимося в село Григорівка, поблизу Григорівська гімназія, навчальний заклад наш, комунальна установа, яка надавала освіту нашим дітям. Візуально ми бачимо, що дійсно тут капітальне пошкодження іменно даху, вікон, також стіни частково зруйновано. Зараз працює комунальне підприємство наше, ми залучили, щоб ці наслідки позбирати, тому що, бачите, зараз у нас дощі, погодні умови, будемо максимально намагатись зробити ізоляцію від опадів, для того, щоб якось спасати, тому що в навчальних закладах були зроблені і ремонти в кабінетах, і батьки залучались, тобто, робили, знаєте, як від душі.